Сьогодні ми приготуємо пиріг, у якому літо чути ще до першого шматочка, пухке тісто, багато соковитої полуниці і верх, який хочеться тихенько відламувати ще гарячим. На вигляд він простий, але тут є кілька маленьких хитрощів, через які цей пиріг виходить зовсім іншим. Полуниця в ньому залишається яскрава, свіжа, майже як щойно з грядки, і весь її сік працює не проти тіста, а для смаку. А ще сьогодні буде один дуже літній ароматний штрих. Несподіваний, але саме він потім змушує всіх перепитувати, що ти тут таке додала, що так пахне? І зверху щедра золотиста посипка, трохи хрустка, трохи масляниста, з горіховим теплом. Саме вона потім збирає докупи всі смаки цього пирога. Коли пиріг печеться, запах стоїть на всю кухню. Такий, що важко дочекатися, поки він хоч трохи вистигне. Тож давайте готувати разом. Часто в ягідних пирогах є одна проблема. Зверху все красиво, а всередині тісто сире, наче трохи недопечене. Бо ж полуниця пускає багато соку, і пиріг замість пухкого виходить гливкий. І ще беремо до уваги те, що тісто замішується на кисляку або ж на кефірі. Тож я покажу вам технологію, яка мене ще жодного разу не підвела. Пиріг буде високий, м'який, пористий, але сухий всередині. А весь ягідний сік залишиться там, де треба, в самій полуниці. Перед тим, як замішувати тісто, поставлю масло підтопитися. Для цього пирога всі продукти мають бути кімнатної температури. Це важливо, особливо для тіста на кефірі. Тож в миску розбиваємо 3 яйця, додаємо цукор і зараз все міксером збиваємо до пишної піни. Я збиваю майже так, як збиваю на бісквіт. Доки збивала, цукор чудово розійшовся, а вершкове масло підтопилося, але не гаряче. Тож зараз саме час додати вершкове масло тонкою цівкою. І вінчиком поступово перемішуємо, аби масло гарно з'єдналося з збитим яйцем. Така випічка має свої плюси, вона без складних процесів. Не треба нічого окремо вистоювати, замішувати дріжджі, чекати, поки підійде тісто, правда ж? Тепер поступово вливаємо кефір. Як я сказала раніше, кефір має бути кімнатної температури. Просіяне борошно об'єднуємо з сіллю, ваніллю та розпушувачем. І поки тісто потроху збирається докупи, хочу щиро подякувати вам за те, що ви тут, за всі ваші теплі слова, коментарі, історії, рецепти, якими ви ділитеся під відео. Часом читаєш, і ніби не просто кулінарний канал, а велика кухня, де кожен щось згадує своє. І окрема подяка тим, хто підтримує канал спонсорством. Завдяки вам ми можемо ще більше знімати таких домашніх сезонних рецептів. Борошно з розпушувачем додаємо в тісто поступово, воно має бути густе, а не забите. Коли гарно вмішали першу половину борошна з розпушувачем, додаємо другу, висипаємо вже все і тепер ретельно ще раз гарненько лопаткою зверху вниз добре вимішуємо. Наступним кроком приготуємо горіхову масляну крихту. Схожий пиріг є і в польській кухні. Там таку крихту називають крушонкою. Тож об'єднуємо борошно, цукор та вершкове масло і перетворюємо все в крихту. Я ж до цієї крушонки додаю жменю волоських горіхів. Перед тим їх добре підсушую і подрібнюю ножем. Вони дають не тільки смак, а й текстуру. Верх пирога виходить не просто солодкий, а трохи хрусткий і карамельний. І от саме ця посипка потім вбирає частину ягідного пару під час випікання.
І зараз буде мій улюблений момент. Беремо кілька листочків свіжої м'яти, додаємо ложку цукру і просто перетираємо. Аромат неймовірний. М'ята тут не для того, щоб пиріг був м'ятним, ні. Вона просто дуже красиво підкреслює смак полуниці. Вона наче робить його свіжішим. Тепер займемося полуницею. Я її вже помила і добре обсушила, це теж важливо, зайва вода нам не потрібна. І нарізала ягоди навпіл. І коли посипка повністю закриє полуницю, при випіканні полуничний сік піде в посипку, а не розмочить пиріг. Форму я застелила пергаментом, викладаю тісто, розрівнюю і зверху полуниця. Кладемо полуницю розрізом доверху, перед тим промокнувши її паперовим рушничком. Тепер посипаю половинки полуниці м'ятним цукром. Ви знаєте, літо таки має свої запахи. От в когось літо пахне скошеною травою, в когось кропом, молодою картоплею. А для мене один із найбільших літніх запахів – це саме полуниця з м'ятою, особливо ввечері на кухні, коли вже трохи прохолодніше після спеки. І тепер засипаю все це отою крушонкою. Випікати буду при 180 градусів, приблизно 45-50 хвилин, орієнтуйтеся вже на свою духовку. Обов'язково перевірте шпажкою на готовність, вона має бути суха. І проколюйте в тому місці, де немає полуниці. Такий пиріг дуже гарно працює і з іншими ягодами. Можна робити з малиною, чорницею, вишнями. Але саме полуниця дає оте відчуття справжнього початку літа. Коли ягоди ще не набридли за сезон, коли купуєш першу миску або збираєш з городу і половину з'їдаєш ще дорогою додому. Завдяки горіхово-масляній посипці пиріг став золотистим, ароматним і дуже важко дочекатися, поки він охолоне. Проте перекладаємо його на решітку і даємо йому трохи відпочити після духовки. Це дуже домашній пиріг в хорошому сенсі цього слова. Простий, щедрий і дуже літній. Оцей момент розрізу я завжди люблю найбільше, бо саме тоді видно, чи вдалося тісто. Погляньте, який м'якуш, гарний, пористий, високий. Так і хочеться зразу налити склянку холодного молока або зранку до кави і посмакувати. Як бачите, ягоди не впали на дно, вони залишилися зверху, а всередині пухке пористе тісто. Якщо вам сподобався рецепт, напишіть в коментарях, з якими ягодами ви найбільше любите літню випічку. І не забудьте підписатися, якщо ви ще не з нами. Український кулінарний ютуб-канал «Кухня як релакс» з радістю готує для вас прості домашні страви, сезонні рецепти та неспішну українську кухню.